Павло стане слюсарем з ремонту автомобілів. Вчиться добре, бо його мрія пов'язана саме з обраною професією. Я мрію відкрити свою власну справу в цій сфері. Я мрію так стати автомеханіком, і мені це дуже подобається. Сьогоднішнє реформування профтехосвіти вимагає від викладачів підготовки конкурентоспроможних на сьогоднішньому ринку праці фахівців. Теорія теж не менш важлива у здобутті тої чи іншої професії. На цьому наголошують і викладачі. Кожний кабінет забезпечений мультимедійним обладнанням, що дуже нам допомагає у роботі. А саме чому? Тому що зараз молодь в більшості користується різними гаджетами, інтернетом, комп'ютерами. І ми маємо можливість їм показати відеофільми, презентації різні. Кабінети оснащені різними макетами, є взірці будівельних матеріалів. Умови навчання у Хуському професійному ліцеї відмінні. Однак і тут не без проблем. Нема відповідної літератури, по якій вчитися, а та, що є, дещо застаріла. І це не єдине, що наразі турбує заклад. Вистачає коштів на проведення такого ефективного навчання на рівні державних стандартів професійного навчання. Це навчання в виробничих майстернях. На матеріали та інструменти, які потрібні для ефективного навчання згідно стандартами, кошти не передбачені при фінансуванні закладу. Тому тут самотужки змушені вирішувати і цю проблему. В рік це обходиться у 200-300 тисяч гривень. Минулого року по урядовій програмі ми попали в пілотний проект на предмет створення навчально-практичного центру. І ми отримали державну субвенцію цільову в розмірі 628,5 тисяч на придбання обладнання для створення навчально-практичного центру з професії монтажник санітарно-технічних систем і устаткування. Загальна вартість проєкту – 1,5 мільйона гривень. Приміщення є, його капітально ремонтують. Вже проведені комунікації, замінені вікна і заново перекритий дах. Продовжується робота, тобто оштукатурення поверхні та заміна покрівлі вже в нас пройшла. Реалізувати проєкт планують ще цього року. На початку 2016-го доволі гостро постало питання, чи залишиться профтехосвіта взагалі. Втім, як виявилося, чимало професій, які здобувають саме у професійно-технічних навчальних закладах, наразі в Україні опинилися в дефіциті, так само, як і брак кваліфікованих спеціалістів та робочих рук. Це знають лише ті люди, котрі до цього причетні. Тобто центральні органи влади прийняли рішення, що фінансування професійно-технічних навчальних закладів здійснюється з різних бюджетів. Одні заклади фінансуються з обласного бюджету, інші – в містах міст обласного значення місцевими органами. На Закарпатті 16 таких закладів окремі фінансувалися з обласного бюджету. 3 в Ужгороді, 3 в Мукачеві, 2 в Хусті і 1 у Берегові. За словами Гани Собкової, фінансування здійснювалося дуже важко. Окремі органи з місцевого самоврядування фінансувати розпочали тільки після судових рішень. Станом на сьогодні змінена знову процедура фінансування. І тепер із 16 професійно-технічних закладів 13 фінансуються з обласного бюджету, а 3 у місті Ужгороді фінансуються з місцевого бюджету. У Хусті є 2 професійно-технічні заклади – Хустський професійний ліцей та Хустський професійний ліцей сфери послуг, колишні 10 та 4 училища. Дійсно, коли не було кінцево прийнято рішення щодо фінансування або, скажімо, джерел фінансування даних навчальних закладів, на той час міський бюджет фінансував за власні кошти ці заклади, щоб забезпечити заробітну плату, енергоносії і інші захищені статті по даним навчальним закладам. Цей рік питання вирішено повністю, тобто кошти передбачені в обласному бюджеті. На відміну від окремих регіонів, де були великі проблеми з фінансуванням професійних навчальних закладів, наш міський бюджет міста Хуста
минулого року профінансувано навчальних закладів у повному обсязі. Наразі на утриманні міста та його громади хустські професійні ліцеї не значаться. Однак більше півроку довелося фінансувати заклади, від яких без перебільшень відмовилася держава. Зараз фінансування поступає з області і всі планові показники, а це і у частині захищених статей, профінансовані. І по заробітній платі, і по іншим виплатам, і по стипендії для учнів. Це все буде профінансовано і закрито питання до кінця року. До слова, аби утримувати такий заклад, необхідно на рік близько 13-14 мільйонів гривень. Заклад у нас в основному готує кваліфікованих спеціалістів будівельного профілю. Це майже 85% всіх учнів. Цьогорічне регіональне замовлення у Хуському ліцеї у 180 учнів тут вже виконали. Загалом навчається у закладі 400 дітей. Вони зізнаються, що найбільше їм до вподоби практичні заняття у виробничих майстернях.